Українське кіно готове вразити вибагливі Кани. За тиждень там відкриється знаменитий кінофестиваль, на якому нашу Україну у спеціальному показі представить фільм про Майдан режисера Сергія Лозниці. А за нагороду в одній із конкурсних програм побореться стрічка «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. Знята абсолютно новою кіномовою, розповідає Марина Петрова. Фільм «Плем'я» зрозуміють без слів в усьому світі. Зовсім не тому, що його герої глухонімі, а тому, що це близька абсолютно кожному історія першого кохання. Я дуже радий, що я врешті-решт перший фільм зняв, до якого має стосунок держава, що це не тільки якісь мої особисті речі. «Плем'я» – повнометражний дебют Мирослава Слабошпицького. Половину грошей на нього дала держава. Фільмом-експериментом, який можна дивитися немов балет, Мирослав представлятиме Україну на Каннському кінофестивалі. А у спецпоказі ще один відомий кінорежисер Сергій Лозниця покаже документальний фільм про наші останні протести – «Майдан». І фільм «Майдан», і фільм «Плем'я» вже на сьогодні мають французьких sales agentів, тобто дистриб'юторів на світові права. Молодь зі своїми короткометражками візьме участь у шортфілм «Корнер», де виробники з усього світу шукають нові імена. Проте як далі їх підтримуватиме батьківщина, невідомо. Бо вже понад 3 місяці на посаду голови Держкіно ніхто не призначений. Це той випадок, коли важливо порадитися з професійною громадськістю і важливо прийняти зважене рішення, вислухавши відповідно всі сторони. Це одна з причин, чому цей процес довгий. На таку посаду треба призначати не за партійними списками, а за програмою людей, які прагнуть і знають, як що робити. Усі кінематографісти єдині. Здобутки попереднього керівництва Держкіно треба зберегти. Воно запровадило міжнародну систему публічної презентації кінопроєктів. Тепер вже кілька місяців їх не проводять. Кінематографі в очікуванні. Коли після Кана там я повернуся, мені треба буде робити новий якийсь проєкт. І я зараз, я не знаю, як я це робитиму. Марина Петрова, Дмитро Клинчук, «Факти». ICTV.